Так, а я представляю нашу наступну спікерку. Насправді, мені здається, що це теж такий. Я дуже хотіла, щоб сьогодні з нами була Астафорова Яценко Ніна. Вона голова правління БФ «Діти з гемофілією». І тут така тема, що це захворювання, яке є дуже, ну, може, не дуже, але воно є досить рідкісним. І от саме як питання адвокувати інтереси когорти не такої масштабної аудиторії, як мільйон пацієнтів, і як добиватися того, щоб ці ліки були і доступні, і наявні в лікарнях, мені всі історії, які Ніна розповідала, здається, просто основою якогось неймовірного серіалу на Нетфліксі або бойовика «Крепкий орешек». От тому, Ніно, я тебе запрошую. Я з цікавістю хочу послухати всі ваші історії успіху, тому що мені здається, що ви зробили супер неймовірну роботу, і хочеться, щоб ти свою енергію зарядила всіх нас на наші перемоги. Дякую, Ні, за таке представлення. Я дякую за запрошення, тому що ну, от я слухаю зараз і думаю, що ну, насправді у нас там купа своїх проблем, купа всього. Але єдине, що нас всіх пов'язує, це реально питання доступності ліків. Оце просто це скрізь всі нозології йде. І я трохи розкажу, що таке гемофілія, щоб познати всю глибину глибин, скажімо так. Гемофілія – це не згортання крові, хворіють не тільки чоловіки, але й жінки, там руйнує міфи і стереотипи. І це питання навіть не в тому, що там кицька подряпала і все, і ти стечеш кров'ю. Ні, то не так працює трохи. Питання в тому, що спонтанні внутрішні кровотечі, коли там лопнула судинка, і ми, хопа, маємо шлункову кровотечу. Там лопнула судинка, ми маємо крововилив в головний мозок. Найпоширеніша історія – лопнула судинка, там не так сів, не так встав, не так вдихнув. Ми маємо крововилив суглобову сумку. Ну, вибачте, грошей нема, ліків нема, ну, ви там щось собі купіть. Купіть – ні, бо от я теж порахувала. В чому ще полягає у нас там нюанси лікування гемофілії? В ідеальному світі пацієнт має отримувати пожиттєво 2-3 дві-три ін'єкції на тиждень для підтримання певного рівню фактору згортання, щоб оці самі спонтанні кровотечі запобігати. Але коли вдарився, або там ну все ж таки щось там прорвало, десь кровить, то це ще додаткові ін'єкції. І так ось на ці два уколи на тиждень, скажімо так, якби не було цих препаратів в централізованих закупівлях, я би витрачала 56 тисяч гривень на тиждень. Якщо там ще якась кровотеча, наприклад, носова, як от сьогодні о 8 ранку, да, там робили укол. Сьогодні я зробила небагато, всього на 28 тисяч гривень укол. Іноді це буває 42 в залежності від масивності кровотечі. І це в ідеальному світі. У нас так от всі колють профілактичне лікування, всі мають препарати вдома. Але в нашому світі було трохи не так. Відправна точка для мене це був 14-й рік. Але тоді насправді це було таке вікно можливостей для нас, тому що аналогічна проблема була абсолютно у всіх. Не було закупівель, не було грошей в бюджеті, не було взагалі ніяких ліків. У нас в той момент у нас померло декілька пацієнтів саме від відсутності ліків, від крововтрати вони померли. Бо без препаратів життя пацієнта з гемофілією, воно таке, знаєте, дуже коротке і дуже нещасливе. Ну так, для статистики, раніше, коли не було фактору згортання, до 50 років доживало десь приблизно 27% пацієнтів, але вони були настільки інвалідизовані, що ну, навряд чи вони могли взагалі самі пересуватися. Я ну, досі іноді спостерігаю таких пацієнтів. Ну, це страшне. 18 років ми сідаємо в інвалідне крісло, замість того, щоб сідати там вище за парту. І в 2014 році ми якраз об'єдналися всі заради закупівель. І от перший висновок, який я для себе зробила, да, такий от, коли готувалася для цього тренінгу, думаю, що я можу таке корисне сказати для інших нозологій, це от об'єднуйтесь і три знаки оклику. Бо коли
наприклад, наші нозології пацієнтів трохи менше 2000, і коли у нас відмахнутися від 2000 пацієнтів набагато легше, ніж від десяток, там сотень тисяч пацієнтів. Тому ми всі об'єдналися. І у нас етапи доступності, вони насправді складаються з першого. Перший щабель – це необхідна кількість ліків. Закуповуйте. І ось за це ми боролися. Ми тоді, як сказала пані Вероніка до цього, громадянське суспільство є рушійною силою патентних реформ, але ні, не тільки. Громадянське суспільство є рушійною силою всього. Ми тоді були на зустрічах в Кабміні з міністром економіки. Ми були на засіданнях бюджетного комітету. Ми об'єдналися, нас було багато, ми давили з усіх сторін. Ми добилися тоді колективно всі збільшення бюджету, тоді передали закупівлі на міжнародні закупівельні агенції, там ще зменшення ціни. Окей, ми у нас необхідна кількість препарату, ну більш-менш. Але на той час я була тільки в... Я, до речі, член робочих груп по супроводу державних закупівель, і я тоді була тільки в дитячій. І коли я попала в дорослу, у мене був шок. Бо якщо дитячу ми номенклатуру, у нас є гроші, а що закуповувати? Ми більш-менш її привели в порядок, ми розписали кожну діючу речовину, кожне дозування. І коли я попала в дорослу, я така, в сенсі, або то, препарати геть різних груп. Ну, що хочете, то купуйте. А пацієнти потім такі, слухайте, в тому році мені давали один препарат, а в цьому інший, а я не буду, а я не хочу, а я чекаю той, пацієнти не розуміють, що відбувається. Ми навели порядок і в номенклатурі. І, до речі, ні, я погоджуся з тобою, що до інтернетні часи це було зробити набагато легше. Бо в цьому році в інтернетні часи ми провалили, радісно провалили одну дуже корисну, корисне внесення. Нададуть відповідь. Ще були тоді постійні робочі групи, які, на які виносилися питання, які виникають у робочої групи. Ми приходили туди і могли аргументувати. Тому ми навели лад в номенклатурі, нам це вдалося. І ось ми маємо, і паралельно, до речі, дуже важливий процес, такий процес, яким ми зайнялися, це освіта пацієнтів. Бо обізнаний пацієнт – це перше – живий пацієнт, друге – це пацієнт з ліками. Тому що, як казала на самому початку ще Наталія Куран, як кейс, да, приходить до лікаря, і лікар каже, ні, нема цього препарату в доступні ліки. Але ж вона знає, бо вона освічена в цьому питанні. І ми почали освічувати наших пацієнтів. Бо виявилося, що інформація щодо залишків ліків в лікарні – це ледь не державна таємниця. Не де вже пацієнт дізнається, що там щось ще є в лікарні. Ми почали, по-перше, ми публікували накази про розподіл, щоб пацієнти знали, які ліки, в якій кількості поїхали, в який регіон. Наші пацієнти стоять на обліку виключно в обласних лікарнях, у відділеннях онкогематології. Тому це просто, там немає всередині регіону ще якихось там перерозподілів. От там на обласну, там умовно Чернігівську лікарню, поїхали 300 флаконів, і пацієнт в курсі. Ага, ось вони. Коли він приходить до лікаря, лікар каже, нема. Він дістає роздрукований наказ, каже, 300 флаконів, того тижня приїхали. Лікар такий, ну ладно, щось є, зараз пошукаю, там щось є, але дуже мало і тільки для себе. Ось, і тому обізнаність пацієнтів – це дуже важливо. Крім того, я не знаю, чи там моїм пацієнтам то треба було, але мені треба було, щоб вони то знали. Я їх навчала етапам закупівельних процесів. Бо вони думали, що у нас закупівля – це так, там півдня ми вирішуємо, що півдня ми там торгуємося, а ввечері вже повезли. Я їм розповідала про всі етапи, там їх було на той момент, боже, 20 з чимось етапів, я їм показувала. Я кажу, от сьогодні ми на цьому етапі, а потім буде це. І ось на цьому етапі ми можемо впливати. От коли у вас є питання, от я можу ось тут щось спробувати змінити. Ну, в принципі, мені стало трохи легше з ними спілкуватися, коли вони вже так більш-менш стали розумітися на цьому. І ось коли у нас вже і пацієнти обізнані, і залишки у нас публікуються,
і ліки в мінімальній необхідній кількості купуються. У нас наступає наступний момент, який я не думала, але це був такий найтяжчий момент в питанні доступності. Ліки є в лікарні, а пацієнт за 100 кілометрів від лікарні. А ми ж пам'ятаємо, що там двічі тричі на тиждень. І от я якось там літо я покаталася зі своєю дитиною. Ну, поки літні канікули, це непогано. Я покаталася в лікарню. Думаю, класно, а далі школа. Ну, на які кружки ти ходиш? Я їжджу в лікарню на уколи. Клас, розвиток дитини. Ми живемо як всі. Ну, ми почали змінювати цей етап, але ми почали насправді так прощупувати ґрунт ще задовго до того. Але ну. Що видавати на руки, як нема що? Ми зробили попередні кроки, і тут же є що видавати, а давайте. І ми думали, лікарі зараз кажуть: слава Богу, йдіть до нас всі, ми вам видамо ліки. Щас. І лікарі, і департаменти сказали: да, у нас все добре, у нас ліки є в лікарні. І ось тут такий цікавий кейс. Про те, що треба бути, якщо є якась задача, не люблю слова проблема. Якщо є якась задача, яка потребує нагального рішення, представник пацієнтської організації має постійно ось тут тримати всю інформацію, статистику, готові рішення, постійно, ледь не то, що там в рюкзаку з собою постійно носити абсолютно всю інформацію, яка супроводжує це. Я не скажу, який рік, якраз у нас хотіли відміняти міжнародні закупівлі, типу позакуповували і давайте повертати все на МОЗ. І тоді знову то ж спрацювало правило «об'єднуйтесь», ми всі об'єдналися і пішли на, не скажу, що нас запросили, скоріш ми туди увірвалися, на розширену нараду до Гройсмана. Якщо пам'ятаєте, він тоді збирав всіх керівників департаментів охорони здоров'я, і так, як в школі. Бажаючи є, ні, нема. Ну тоді давайте за алфавітом, там В, Вінниця, звітуйте. І ось ми прийшли по питанню взагалі-то підтримки продовження міжнародних закупівель. А я, виходячи з дому, я думаю, ну я не знаю, але я не знаю на що, але я роздруковую листи від департаментів охорони здоров'я, відповіді на мої листи, там, де я їм пишу, що ось у нас є ліки, у нас є пацієнти, ось вам механізм видачі препаратів на руки. Там вплоть до того, що хто в якому журналі, там номер того журналу, яку галочку має де поставити, тобто готовий механізм бери та впроваджуй. А відповіді шикарні були, типу, механізм класний, ліки є в лікарні, у нас все класно, відчепитися від нас все, ну, в сенсі працювати? Ну, ні, ви що? Ми ж департамент, ми ж не по цих історіях. І я з собою просто вже виходячи з дому, я закриваю двері, така, ні, я повертаюся і беру там. У мене були роздруковані відповіді, штук там 5-7, я беру з собою, не знаю на що, але хай буде. І ми сидимо на засіданні, вирішилося вже позитивно, вирішилося наше питання. І а наступне питання якраз, ну, така іронія долі, да, доступність ліків. І Гройсман же ж питає: В, Вінниця, у нас все хорошо, Дніпропетровську, у нас ще краще, ну, у всіх все добре. І він каже: є ще питання. Я думаю. Ну ні, я не можу прогавити, це просто єдиний шанс. Я піднімаю руку. А ви хто? Ну, я в двох словах. Оце теж дуже важливо, що треба тримати в голові так тезісно, коротко ситуацію, щоб протягом там 30 секунд доступно пояснити. Я пояснюю, що є таке гемофілія. Я показую ці листи і кажу: ну, ви класні люди, але давайте працювати. Бо то, що то я тримаю в руках, то так не буде. Гройсман каже: о, клас, як цікаво, давайте В, Вінниця, що у вас? Ну, виявилося, не все так чудово, як вони розповідали. І в перерві я збираю, ну, людей 10 десь так навколо себе, я, там, який департамент, який. Я починаю розповідати, казати: ну, ви розумієте, що ви вимушені будете це впровадити. І тут ще один висновок, як спілкуватися з чиновниками, наскільки вони не розуміють, коли ми думаємо, що ну, вони розуміються, там епілепсія, досить поширена історія, ну, більшість знає, що це таке. Ні, ні, гемофілія, ну, да, нам не згортання, там от та царська хвороба, ну, хоч хтось щось. Ні. Самий найулюбленіший мій аргумент був чудовий від одного директора департаменту охорони здоров'я.
я не буду називати прізвище, бо він досі діючий. Препарати вводяться внутрішньовенно. До речі, за статистикою, у нас кожна друга дитина з віку там 9-10 років вже може сама собі внутрішньовенні уколи зробити. Кожна перша мама теж робить. Ну, от у мене дитина, коли сама себе з 15 років, вона така пізня дитина, я її з 7 років колю. І я думала, що основний аргумент буде, ви що, це ж внутрішньовенно, це ж треба всіх навчати. Ні. Саме класний аргумент був, це, по-перше, ви бачили, скільки ліки коштують? Кажу, ну, мабуть, ну, я бачила, але, мабуть, то трохи дешевше, ніж життя моєї дитини, ні? Ну, ладно, цей аргумент ми проїхали, а наступний, а якщо вони будуть колоти не так? А не так, це як? Питала, я перепрошую, а ви ректальні свічки ковтаєте? Ну, все, аргумент був просто, я кажу, ну, це от приблизно так. І наступного дня абсолютно на всіх керівників департаментів полетіли повторні листи, але вже цього разу було зверху написана копія Гройсман. І, в принципі, за останні роки є спалахи на сонці. Іноді це коли ліки, наприклад, пацієнт не приїздить в обласну лікарню їх забирати, а вони передаються кудись на ЦПМСД, і тут приходить новий керівник ЦПМСД, бачить вартість тих ліків і такі, а ви що, ні, які на руки? І ну, на ці спалахи на сонці ми реагуємо, ми пишемо лист на керівника цієї поліклініки і копія на ОДА. І такі спалахи на сонці, вони прекрасно, чудово вирішуються, там всі розуміють свої помилки, кажуть, да-да-да, так скільки вам треба там на руки видати. І це от такий от кейс, що і тепер, коли у мене є якась чергова задача, я просто, у мене все завжди з собою, бо я не знаю, де може, як це вистрелити. І а чиновників має тіпати від вас. От у нас був чудовий. По-перше, коли наші ліки заносилися, коли у нас не так з'явився нацперелік, коли тільки почали говорити про те, що він буде, ми відкрили, подивилися. Я кажу: о Боже, ні, ми ж провели в порядок номенклатуру. І що ж тепер? Ми повернемося до того, що було колись. І ми коли я бачила будь-яку зустріч публічно, там, де є слово «нацперелік», я туди реєструвалася. Десь на четвертій зустрічі, коли я піднімаю руку, там запитання є, я піднімаю руку, беру мікрофон, я встаю. І я не пам'ятаю, хто на той момент з експертної групи, там, керівник експертної групи. Ніна, я тебе прошу, ні. По гемофілії будуть всі дозування, будуть всі МНН про діючі речовини, про які ми казали. Будь ласка, ні, я тобі обіцяю. Ну, насправді це не просто я ходила. До того була проведена дуже ґрунтовна робота. Ми ґрунтували абсолютно кожне дозування, чому воно має там бути. Абсолютно кожну діючу речовину ми обґрунтували. Але ну, далі це була така додаткова робота домашня. І так ми в нацпереліку отримали абсолютно все. І ми в минулі вихідні мали кейс, коли у нас, це теж до того, що чиновник має знати вже по імені, коли ми були на загальних зборах у пацієнтів України, до нас на обговорення доєднався МОЗ, пан Едем Адаманов. Він був вже він на посаді заступник міністра охорони здоров'я, а до того він був директором ДП «Медичні закупівлі України». І коли Нія задає питання, а він не дочув, він по зуму був, і він не дочув, йому здалося не Нія, а Ніна, він далі не слухав Нію, він же почав відповідати, що у нас з гемофілією. Я кажу, ого, нічого собі. Ну, насправді це... Так, це результат роботи, і так має бути, якщо ви хочете, щоб ваші задачі були вирішені. Чиновника має тіпати просто. І тут не просто бігати за ним, да, а приходити з рішенням, яке готове і розписано просто покроково. І це, мабуть,
В принципі, все, що я хотіла розказати, я так щось так дуже швиденько. Слухай, швиденько, але дуже продуктивно, бо я теж хотіла розказати цю історію, бо це було дуже смішно, коли я така: «Добрий день, мене звати Нія, я хотіла спитати щодо епілепсії», а мені починають казати: «Так, гемофілію ми все закупили», і ми такі з Ніною переглядаємося, в смислі взагалі, я якби тут про епілепсію питаю, от, і Ніна каже: «Едем, едем, заспокойтесь, будь ласка, це Нія питає, не я, там епілепсія». Це було дійсно Ну, смішно. це дуже важливо насправді. Ти бачиш, коли тебе запам'ятали, і запам'ятають не тільки тебе, але й твою ті задачі, які треба вирішити. І як би там не було, будуть думати над вирішенням цих задач. 100%. Я ще хотіла сказати, що ми, наприклад, ну, те, що теж я сьогодні вже казала, що дуже корисно, щоб ви собі робили оцей ванпейджер, да, де ви пишете, хто ви, коротко про вас, ваші контакти і яке питання ви хочете вирішити. І теж те, що мені повернули фокус уваги в ті самі вихідні визначні, це те, що за один раз ви можете вирішити одне питання. Тобто ми не подаємо, чому я знову ж таки наголошую, що має бути багато ГО, і кожен має тягнути якусь свою конкретну задачу і вирішувати. Тому що коли приходить там Ніна або я, і ми приносимо 10 питань, які треба вирішити, жодне з них не буде вирішене. Тобто ми за один раз вертаємося з одним питанням, лупаємо його і прям все знаємо по цьому питанню. Ми знаємо і вартості, і от механізми рішення і все, що завгодно, щоб ми могли це проговорювати. У мене був кейс, ну, він не пов'язаний з адвокацією ліків, але це просто була така ж сама абсолютно технологія. Це коли ми придумали проект, ми знали його вартість. Я прийшла просто на якусь виставку, не знаю, умовно виставку собак, зустріла людину, ми розговорились, мені спитали, скільки, і я знала, скільки. Я в цей момент сказала: от стільки людей ми навчимо за оці гроші. І такий: «Окей, я це проспонсорую, бо я там меценат, філантроп і всяке таке». Якби він мене спитав, скільки, я не знала, ну, цієї ціни в цей момент, нічого не сталося би. Тому цей механізм, він працює в усі сторони і скрізь. Чи є у когось питання до Ніни? Тому що насправді, знову ж таки, історія дуже довга. Ви з 14-го року реально займаєтеся питаннями, тобто це 10 років, у вас прям юбілей в цьому році? О, да. Ні, насправді ні, насправді в 15-му ми зареєструвалися в 15-му. Я ж думаю, як я могла пропустити таку історію. Ні, наступно. Ми Ну, ти чекаємо знаєш, всі запрошення на вечірку. я тобі скажу, насправді ми попали в дуже багато вікон можливостей, бо ми попали на відкритий МОЗ часів пані Уляни Супрун. Ми попали в всі робочі групи, ми могли приймати участь всередині в процесах. Я була дай Бог згадати, коли обирали членів експертного комітету по нацпереліку, ми мали змогу, ми зареєструвалися на бути присутніми в цій комісії, яка відбирає. І, ну, тобто ми бачили, да, там такі персонажі приходили, що ми розуміли, що, ну, ні, тут не буде ані нацпереліку, ані нічого, або там просто, а давайте додамо все, то у нас не буде бюджету. Ну, різні були ситуації. Ми потім з тим збільшенням бюджету теж ми попали, просто то було реально вікно можливостей. Ну, я хочу сказати, що зараз теж вікно можливостей. Чому? Тому що, як ми знаємо, зараз бюджет України складається з донорських грошей, і через це донори можуть впливати теж і на МОЗ, і на закупівлі, на рішення, які приймаються. Оскільки це гроші з донорів, то ми, наприклад, часто там апелюємо до донорів. Ми до них йдемо, ми кажемо: «Дивіться, така ситуація, чи не хотіли б ви там поговорити про це?» І плюс те, що війна, і у нас зараз рішення стали прийматися в 1000 разів швидше, ніж раніше. Те, що там раніше можна було протягувати десятиліттями, зараз воно протягується прям швидко. Ну, це з того, що я бачу, і Але не в статистики. державних закупівлях. На державних закупівлях це правда, але навіть фарма стала реагувати швидше. Ну, тобто раніше вони могли відповідати, не з того, як, знову ж таки, це там мій якийсь досвід. Раніше вони могли відповідати
на повідомлення там 3-4 місяці. Зараз протягом тижня вони відповідають. Тому я думаю, що зараз у нас відкривається друге вікно можливостей. Ми трохи відходимо вже від кризового реагування, просто стабілізації ситуації. Можемо потрохи напрацьовувати. Це для того, щоб ми зараз всі не плакали, що ми пропустили вікно можливостей. І все. Ні, насправді я тобі скажу, ми трохи зараз. Ну, я не знаю. По суті, вся наша робота це маніпуляції, да? Маніпуляція пацієнтами, там, своїми дітьми, але це заради життя і тому там, таке це. І ми зараз, коли є якісь проблеми, ну, ми нещодавно писали там, на Всесвітню Федерацію, ми переносимо всі такі питання в політичну плоскість. Ми кажемо, наприклад, у нас там зараз є світова криза в виробленні там певних препаратів для пацієнтів з гемофілією, і ми перенесли це питання просто в політичну плоскість. Ми написали, що ви всі такі україноцентричні. Тож давайте у нас зараз в Україні у пацієнта загинути навіть від вибухової хвилі у пацієнта з гемофілією загинути ну шансів там ну відсотків на 1000, мабуть, більше ніж у будь-якого пацієнта в Європі. То давайте ну. Ви так нас підтримували, ми вам за це вдячні, але ну давайте і в цьому питанні ви покажіть, що ви україноцентричні. Давайте якось не віддайте нам все, а пріоритизуйте поставки по термінах. Ну, так, також робимо такі речі зараз. А що робити? Ну, це робота з сенсами, робота з меседжами. Ну, тобто, це теж дуже важливо. І в мене був кейс по фрізіуму і етосексаміду, теж його так розкажу. Про фрізіум говоримо багато останніх років, що він потрібен, що це класний препарат, він третьої хвилі, тобто він новий, він там менше садить печінку і всяке таке. І я кожен раз чула, що мені всі кажуть, що да ми вже писали всім фармвиробникам, нас всі ігнорують. Я така: ну ладно, я буду пробувати з іншого зайти. А потім якийсь момент я така: стоп, а покажіть мені, що ви писали? І ну, мені присилають ці листи, і ці листи виглядають як: добрий день, я мама там Аліси. Алісі надо фрізіум. Будь ласка, можете зареєструвати ліки в Україні, бо моїй Алісі треба фрізіум. І я розумію, що це меседж, він емоційний, тоді, коли фармкомпанії емоційно взагалі нічого не сприймають. От ви сьогодні бачили там у пані Вероніки в презентаціях про те, що ми виробляємо там якісь ліки за 100 баксів, а продаємо одну таблетку за 1000. Не блістер, ото який за 100 баксів, а одну таблетку. Там немає емоцій. Вони прекрасно знали, що від гепатиту можна померти. Я про фармвиробників, да? Вони прекрасно знали, що для України це непідйомна ціна 84 тисячі доларів на лікування гепатиту С. Тому, коли ми говоримо до фарми емоційно, ну, навряд чи це щось спрацює. Там треба говорити цифрами, треба говорити, ну, фактами. Іноді треба говорити не напряму, а через донорів, меценатів, філантропів, власників і ще щось. Тобто тут треба, да, проводити детективно-розшуковувальні дії і вишукувати, через кого зайти. Але, ну, в цьому і є складнощі адвокаційних кампаній. І інакше би все було, ну, не потрібна була б ця робота, якби це було легко. А так, це дійсно складний процес, і до нього треба готуватися. Ну і мені здається, що ви, Ніна, прям вообще все перепробували за цей час. Ще багато чого і робити. До речі, я б от хотіла сказати, що знаєш так, ситуація на сьогодні, всі з ліками. Ні. Кожен рік наш мозок він придумає, що щоб ще покращити, так щоб погіршити доступність ліків. Ну, то кожен раз це щось нове. І я так думаю, що скорше за все, це вони так профілактують нам хворобу Альцгеймера. Щоб ми кожен раз були в пошуках нових систем, нових шляхів вирішення, там що ж робити, як. Ну, але що маємо, то маємо. Але знаєш, ще просто я думаю, що от, ну, це теж така, іноді от так приємно з людиною працювати, і ти не можеш напряму сказати, що давай ще попрацюємо, Ніна. Треба придумати цей гачок, щоб ще попрацювати разом. Добре, дякую. Дякую за Дякую, запрошення. дякую. Сподіваюся, щось з мого досвіду було корисним. Звісно, дуже корисно. Я думаю, що ми можемо
потім навіть якісь самарі виписати. І дуже корисно про те, що ходити на зустрічі підготованими, навіть коли ви думаєте, що не впевнені, що ця зустріч відбудеться, і про те, що немає фінальної точки в адвокації, це все процес. І якщо ви вже в це влізли, то добро пожаловать надовго. От, і, ну, мені прям багато ще виписати. Я тобі дуже вдячна. Дякую. Побачимо ще багато разів. Сподіваюся, в якийсь момент мене будуть плутати, і чиновники будуть сіпатись від мене не менше, ніж від тебе. Це буде моє нове бажання на Новий рік. Дякую дуже. Гарного, безпечного тобі дня. Дякую навзаєм. Продуктивної роботи. Дякую. Щасливо.